Тетяна Михайлівна за професією – технік-метеоролог. Вид діяльності, яким буде займатися, жінка визначила ще у підлітковому віці. Серед широкого вибору пропонованих спеціальностей вона обрала саме цю. Когда в молодости был выбор профессии, я решила выбрать эту профессию. Профессия мне очень нравится. Я уже работаю здесь 18 лет и уходить пока никуда не собираюсь. Жінка говорить, що ані спека, ані злива чи лютий мороз не заважають їй займатися улюбленою справою. Кожні 3 години вона вирушає до вже давно знайомих приладів. Ми ежедневно повинні определяти всі змінення, які відбуваються в погоді. Приходимо на роботу, йдемо на площадку, знімаємо дані, температури почви, температури воздуха, влажність, направлення і скорість вітру, облачність, радіацію. Приходимо. Меряем, все это записываем, перфорируем, кодируем, и потом уже эти наши данные отправляются в Донецк по телеграмме. Незважаючи на те, що всі прилади, які визначають показники погодних умов, мають значний вік, адже цю станцію у Красноармійську було збудовано ще у 1971 році, всі дані, які знімають працівники, досить точні. Щоправда, було за цей час і деяке оновлення устаткування. У нас з'явився новий прибор для определення давлення. Бар був з 1954-го один прибор, а от в 2007 році ми отримали другий прибор, який більш сучасний і більш прогресивний. Є у штаті працівників Красноармійської метеостанції і агротехнік. Ця жінка спостерігає за зростанням та розвитком посівів господарств та агрофірм, станом ґрунту на полях та його вологістю. Ось, спочатку влажну почву взвішуємо. Потім цю почву висушуємо в термостаті. А потім взвішуємо суху почву. І різниця між сухою і влажною почвою виходить процент влажності почви. Всі зібрані дані ретельно аналізують та занотовують, після чого передають до обласної метеостанції. А вже там роблять всі основні прогнози погодних умов. До речі, як зазначають донецькі метеорологи, найближчими днями слід очікувати незначних опадів. Ближайшие дни в Донецкой области, в том числе в городе Красноармейске, ожидается погода с небольшими осадками. Это и мокрый снег, может быть, и дождь. Температура воздуха ночью в пределах 0,5 мороза, днем 0,5 тепла. Ветер порывистый, северо-западного направления. Атмосферное давление будет понижено. Плануючи день, ми обов'язково звертаємось до послуг метеорологів. Принаймні для того, щоб дізнатися, чи варто брати з собою парасольку. А на більш глобальному рівні багато різновидів діяльності просто не зможуть функціонувати без точного метеопрогнозу.